BRP літровий 2014 рік пробіг майже 6 тисяч кілометрів. Колеса на ось таких проставках, не оригінал, з чогось іншого. Амортизатори ось такі, Fox його рідні. Звіска в ось такому стані. Все нормально. Одною рукою незручно. Ось так він виглядає, ціленький, гарненький. Є певні сліди експлуатації, але це нічого страшного. Ззаду все так же само. Колеса через поставку. Ось такі амортизатори. Є підігрів ручок і підігрів газу. Для заднього пасажира зручна спинка. Є за що триматись. Кофр оригінал. Працює він ось так.